спілкуюся зі своїм знайомим. І я от йому кажу, ну ви реально думаєте, що дівчата, от тарілочниці, да, є такий термін, от вони приходять, от витрачають свій час, енергію, ресурс для того, щоб просто ви заплатили за їх там страву в 300-400 гривень. Може, таких нема? Ну, от я просто не уявляю собі це. Але такі є. Він каже, ну, є такі, от ти заходиш в вірандочку на Дніпрі, от і бачиш, що вона вже там 4-ту годину п'є шампанське сама, і прям п'є і п'є, і п'є, і п'є. І от вирує от такий стереотип, що є от такі дівчата, які прям приходять в певні місця, я можу навіть чула перелік. Може, цих вона місць. просто напивається? Є такий Давай варіант. Людина просто напивається в віранді. А давай які це місця в Києві? Це віранда. Так я кажу на свято. Фіш Пусікет. Давай, місце, де жінки шукають чоловіків в Києві. Віранда. Квін Кантрі. Квін Кантрі. Вірджин Закая. Царський.